and gentlemen, welcome to my English class. I will be happy to help you learn. Всім привіт, я Оксана, та зі мною англійську вчити легко. Ми вчимо культуру Америки, дивимося американські та британські фільми, і так само притягуються до нас і всі свята. І ми з вами говоримо про Halloween. Отож, це свято когось лякає, комусь дуже подобається. Давайте розберемось з усіх сторін, що це за свято, навіщо воно нам, та чи готові ми його святкувати. Я вам розкажу дві сторони медалі – evil and good – хорошу та злу сторону про походження цього свята. Почнемо, як завжди, з чогось темненького. Отож, взагалі це свято має вже понад 2000 років. Ви його святкували ще колись кельти, друїди, вони вигадали це свято, навіть не вигадали, а дали таке важливе значення цьому святу, що це свято – день, коли приходять духи, і день, коли можна поспілкуватись з різними духами. Адже колись саме цей день вважався Новим роком. Уявляєте? Тому що це день, коли зустрічалось літо та зима. Отож, цей день був завжди пов'язаний з магією. Вважалось, що в цю ніч відкривається якийсь портал, і духи можуть проникнути до нас, ними можливо поспілкуватися. І таким чином вони викликали ці духи. Люди натягали страшні костюми, щоб сховатися від цих духів, і щоб вони їх не впізнали та пішли далі геть. Що ж стосується походження назви цього слова? Що таке Halloween? Звідки воно пішло? Взагалі, Halloween, за думкою темної сторони, пішло від слова Samhain. Samhain – так називався диявол. І тому цей день так назвали Samhain, і на честь нього викликали злих духів. Але давайте не вдаватись в такі темні подробиці. Давайте думати про щось хороше. Я вам зараз розповім про релігійну сторону цього свята. Римляни надали кращого значення слову Halloween. Вони назвали це свято Halloween, тому що вони мали на увазі Hallow – це духи, а Ween – від слова Eve – evening. Тобто це вечір духів, вечір, коли ми вшановлюємо тих, хто помер, і ми знаємо, що вони пішли на небеса, і все в них буде гаразд, тому що ми за них зачитаємо гарну молитву. Саме таке релігійне значення має Halloween. Ніколи б не подумала. Ви самі обираєте, якого значення набуде для вас це свято. Я єдине, що можу вам розказати, звідки це свято до нас прийшло. З 1845 року почався голод у ірландців, і саме з Ірландії це свято й прийшло в Америку, тому що вони всі мігрували до Штатів, і там і привезли свою культуру, костюми для trick-or-treating і вечірку святкування Halloween. Ви святкуйте, насолоджуйтесь святом, та не надавайте цьому якесь дивне значення. Просто свято є свято, день, коли сім'я збирається разом і прикольно. Вольно, весело та гарно проводить час. That is all, that simple. Залишайтесь з нами та вчіть англійську.